Так, відомий готичний портал, повз який я безліч раз проходив і, чесно кажучи, ніколи не звертав увагу. Все чому? Це тому, що стіни, як можемо бачити, в такому стані. І от завдяки лекціям Тетяни Казанцевої звернув увагу на таке от чудо архітектури. І вгадайте якраз, де це чудо знаходиться. Нікого не міг подумати. От, давайте повернемо камеру і глянемо. Що там у нас? От там у нас центральна площа, ринок, міська рада, ратуша. Ну, буквально якихось 50 метрів від входу в ратушу. Так виглядає стіна з пам'ятними архітектурними елементами. Чесно кажучи, повідривав би руки тим, хто це графіті робив. Це, мабуть, дорого і проблематично поставити тут. Тут камеру відеоспостереження. Ну, а про патрульних поліцейських взагалі мовчу.